Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов і програма «Право на правду» в країні Полудень. Продовжуємо нашу постійну рубрику юридичних советів і порад. З нами на зв'язку спеціаліст юридичних питань, адвокат, юрист Олександр Собколович. Олександр, я вас вітаю. Доброго ранку, я вас також вітаю. Шановні телеглядачі, вас також вітаю. Так, ми бачили з вами деякий час, накопичувалися питання, з різних боків вони надходять, намагаємося зрозуміти, які з них самі актуальні. Ну, почнемо з такого. Собі тут з'явилася інформація про те, що можна отримати допомогу, наприклад, по безробіттю. Там все дуже просто, ти отримуєш таку довідку, що в тебе немає роботи, ти звільнений, тобі її з бухгалтерії або з відділу кадрів надають, і все, ти йдеш в центр зайнятості, вони ці папери беруть, і тебе вводять в базу, і починається ця праця. Але тут з'явилася така собі інформація, що можна отримати якусь допомогу по частковому безробітті, бо є частина людей, яка наразі ще знаходиться у штаті підприємства чи організації, не отримує зарплату, отримала листа, що буде отримувати кошти після того, як країна-агресор там з неї візьмуть ці кошти, якось воно буде. І ось тут з'явилася інформація, що ось ця верства, категорія людей може отримувати якусь допомогу по частковому безробіттю. Розкажіть нам трохи про механізм і як можна на це впливати або контролювати. Бо там така побачив таку функцію, що це не здійснює звичайна людина, це потрібно здійснювати підприємство. Що тут наразі, як механізм працює? Абсолютно вірно. 24 червня 2022 року набула чинності постанова уряду 702, яка передбачає компенсацію, тобто допомогу при частковому, називається допомога при частковому безробітті. Що вона собою являє? Дійсно, на сьогоднішній день є можливість отримати таку компенсацію. Почну з самого основного, що цікавить людей, це її розмір. Це 3250 гривень в місяць. Ось. Але що стосується механізму отримання цих коштів? До центру зайнятості має право звернутися роботодавець або фізична особа-підприємець, яка повинна відповідати наступним критеріям. 20% і більше повинно в неї, так би мовити, з моменту там настання війни зменшитися виробництво. Також дохід осіб, які працюють в цій організації або фізичні особи підприємця, повинен також бути нижче, там 30% і нижче відсотків від довоєнного, так би мовити, періоду. І обов'язковою умовою є сплата єдиного соціального внеску за останні 6 місяців до початку війни. Це обов'язкова умова. При такій умові роботодавець подає документи або фізична особа підприємець до фонду, до центру зайнятості і отримує компенсацію. Але є ще одне таке виключення – це у випадку, якщо роботодавець призупинив дію трудового контракту з співробітниками або вони пішли на підставі заяви на неоплачувану відпустку, або у випадку, якщо було скорочення виробництва за рахунок там сезонних робіт, також ця компенсація не виплачується. Ще одним важливим фактором є, що у випадку, якщо компанія і ФОП відповідають даним критеріям, 3250 гривень – це половина мінімальної заробітної плати, виплачується протягом періоду 180 днів. Це півроку. Оце так коротко і по суті. На сьогоднішній день є така можливість. Зрозуміло. Будемо споглядати за цим процесом. Цікаво. Друге, дивіться, таке питання. Зараз дуже-дуже, надходять з різних боків така інформація, поширена проблема в людей. Забирають авто на користь ЗСУ. І цей процес, дивіться, як журналіст спостерігаю за цим процесом. Десь в одному місці відбувається, все одно майже за логікою, ось тобі людина приїхала, щось там в стані сп'яніння, потім визвали військових, туди-сюди забрали документи, передали, пішло. А бувають і перегиби, отак от називаємо. І тут цікаве таке питання, які дії, це практичні поради, які дії потрібно робити, тебе зупинили, ось з цього почнемо, тебе зупинили. Дивіться, в незалежності від того, маленьке ліричне відступлення, в незалежності від того, особа знаходиться в стані алкогольного сп'яніння чи твереза, нас зупинили, да, відповідно,
Для закону на сьогоднішній день з приводу примусового відчуження майна, в даному випадку транспортних засобів, ми всі однакові. Є чіткий алгоритм. Якщо вас зупинили, да, і хтось із співробітників там територіальної оборони, там поліції або військового командування, тут потрібно також розібратися, тому що закон чітко передбачає алгоритм відчуження майна. По-перше, повинно бути прийнято письмове рішення про відчуження цього майна, яке погоджене з цивільно-військовою адміністрацією на території України, де не ведуться бойові дії. Там, де ведуться бойові дії, це ж знову ж таки, да, ми повинні визначати, от це там територія Запоріжжя, да, там Миколаєва, там ведуться бойові дії, відповідно, там вилучення військовим командуванням автомобілю відбувається без погодження з цивільно-військовою адміністрацією. Другим етапом цього відчуження, це воно за один момент воно не відбувається. Тому що другим етапом є оцінка цього майна. Для того, щоб це майно оцінити, яке відчужується, повідно, потрібно залучити суб'єкта оціночної діяльності. Це по-правильному. Да, в законі там передбачена можливість, що і сам військовий комісаріат може його оцінити, але проблема в тому, що на це ніхто не буде брати на себе відповідальність оцінювати майно, там не маючи відповідного досвіду. Третій документ, третій етап відчуження примусового майна – це складання акту про його примусове вилучення. І якраз додатком до цього акту є оцінка. Ну і четвертий етап – це відшкодування вартості майна. Тому що була особа в стані алкогольного сп'яніння чи ні, це її відповідальність уже там адміністративна в даному випадку. А от з приводу компенсації вартості відчуженого майна, вона повинна бути здійснена згідно оцінки. Тому от, це якщо говорити, от згідно закону і згідно конкретної ситуації. Зрозуміло. Тут дивіться, хочеться ще поговорити про такий аспект. Ну, це не якась реклама, але це ну, з особистого досвіду і з інсайдів. Я зіткнувся з тим, що, ну, знаєте, всі гроші пішли на адвоката, там є таке прислів'я. А я зіткнувся з тим, що вирішити, ну так, давайте в лапки візьмемо, вирішити питання, одне з яких ми тут, про яке ми тут говоримо зараз, зробити особисто, без юриста, ну да, там, ще раз в лапках, набагато дорожче, навіть я особисто бачив, у 100 разів може бути дорожче, ніж якщо ти користуєшся послугами юриста або адвоката. Я бачив готові вже кейси, закриті справи, і я, ну, ось я розумію, яка ціна питання була до того, і я бачу, запитав у працюючого юриста, скільки коштувала ось ця історія клієнтові, і це я вам скажу у 100 разів ця сума. Це дійсно та практика змінилася, і вже зараз ми кудись прямуємо до Європи, що простіше користуватися послугами адвокатів, ніж наражати себе на небезпеку і намагатися вирішувати питання. Це абсолютно вірно. Знову ж таки, не роблячи рекламу юридичному ринку, я вам хочу сказати, да, у кожної професії є певний свій спеціаліст. Коли хворі зуби, ми йдемо до стоматолога. Коли якась хвороба, також ми звертаємося до спеціаліста. В нас чомусь не було культури звернення до юристів, до спеціалістів, ну по різним, напевно, обставинам. Але на сьогоднішній день законодавство України, воно інтегрується до законодавства Європейського Союзу, і, відповідно, ця інтеграція, вона також призводить до інтеграції взаємовідносин між клієнтом і адвокатом. І, в принципі, оці речі, вони стають уже як усталена практика. У адвокатів, у юристів є можливість знижувати вартість послуг, оскільки коли звертається значна кількість клієнтів по однотипному питанню, вже і судова практика створюється, і документи вже є завчасно підготовлені. Тому це дійсно так. Коли люди намагаються самі відстоювати свою правову позицію, вони втрачають час, тому що вони не працюють, наприклад, за своїм там фахом. Вони переживають, вони думають лише про їх проблеми, в них порушуються соціальні зв'язки, вони намагаються вирішити питання шляхом психологічного тиску там на суддю, там на прокурора, на інших учасників процесу. І відбувається такий певний хаос. А коли звертаються до юриста, до адвоката, все відбувається структурно, чітко, ну, в більшій мірі, я так вважаю. Тут ба більше, пане Олександре, ми тут, це ж програма у нас називається «Право на правду», ми тут намагаємося не заангажовано називати речі своїми іменами. Ба більше хочеться телеглядачам сказати, що так, ну там всі, все життя, ми бачимо все, але коли ви
берете на себе відповідальність вирішувати питання, ви берете ці гроші, комусь там пропонуєте. Тут яка стаття після цього може набувати чинності? І що там, і що наразі загрожує людині, якщо це ж окрема історія? Хабар, скільки зараз? Коли людина бере і намагається вирішити питання, є чітка стаття «Хабар», і вона передбачає кримінальну відповідальність особи у вигляді штрафу, а в залежності від обставин і участі інших осіб, там і кваліфікація буде інша, тут уже потрібно розбиратися, на яку, так би мовити, порушення особа спонукала там державного службовця або суддю і так далі. Тому тут однозначно на сьогоднішній день, дуже ми часто чуємо ситуацію, коли особи призовного віку намагаються перетнути кордон і вирішити питання на кордоні з працівниками прикордонної служби. Це на сьогоднішній день являється топ порушень якраз в частині спонукання особи на хабар. Відповідно, дані особи, в залежності також від ситуації, чи вони надали підробні документи, там уже 358 стаття Кримінального кодексу України, яка передбачає додаткову кваліфікацію, яка ускладнює відповідальність особи. І в такому випадку особа лише створює собі проблеми. Коли особа звернулася до юриста, адвоката і отримала юридичну консультацію з приводу наслідків пропонування хабара або намагання вирішити питання там, скажімо так, без правового регулятора, таким чином наслідки фатальні. На сьогоднішній день вже є відповідні судові рішення ось по західній частині нашої країни по таким намаганням дати хабар і пройти кордон. І це на сьогоднішній день дуже актуально. Хоча тенденція зменшується. Тільки мені повідомляють колеги з Івано-Франківська, зі Львову. Що... Я вам так скажу, і розцінки зростають. Я вам скажу, останнє, що я бачив, а як вам $17 000 за особу? Я не знаю, якщо він може $17 000 просто так віддавати, то хай залишається і віддає собі та сидить. Це така справа. Але просто розумієте, ми намагаємося виконувати домашні завдання європейської спільноти. Тому намагаємося якось впливати на зміну свідомості суспільства. І ось тут якраз також ще хочеться зазнати, що зазвичай це все з недосталі інформації. Тобто, як це відбувається? Там людина потрапляє ось цю критичну ситуацію. Ну і там, ще раз кажу, бувають перегиби на місцях, буває спонукання на хабара із того боку, там на домовлення. Таке також буває, ми бачили. Воно не зникло ось так. Ну не зникло, воно було і воно не зникло. Менше його стало, але воно не зникло, на жаль. І ось тут людині потрібно, щоб людина зрозуміла, що може, що воно дійсно дешевше може бути, і не все те, що про там йому не в тій ситуації починають розповідати, що воно є дійсно так, бо він думає, все мені, і може, і ще він думає, що він остаточно вирішить це питання, і це дає йому якісь гарантії. А тут взагалі, мало того, що ти порушуєш закон, по-друге, гарантії, сьогодні вони в тебе є, ти тут щось домовився, а завтра тієї людини немає. Все, які твої гарантії, ти залишився сам на сам знову своєю проблемою, ще і нову зробив. Тому обов'язково я хочу дати пораду, щоб люди розуміли, що в критичній ситуації, як зубами, тут потрібно питати в юристів, у кого є там безкоштовні поради, ніхто з вас кошти не буде по телефону брати. Тому це така справа. Так, ще, дивіться, таке питання, зараз надходять такі собі новини, що військових, які служать у Збройних силах України, позбавили до військової заробітної плати з тих місць праці, де вони до війни працювали. Тобто там вони отримували, так розумію, і військові кошти за службу, і окремо їм ще підприємство виплачувало кожного місця. Що тут відбулося? Чи закінчилася ця історія, чи воно ще працює, бо не можемо зрозуміти. 1 липня 2022 року Верховна Рада України внесла зміни в трудове законодавство. На сьогоднішній день ще поки що, наскільки мені відомо, президентом не підписаний відповідний закон. Але що він передбачає? Що за особою, яка була мобілізована до лав Збройних сил України, інших військових формувань, зберігається місце роботи і посада.
Але фінансове забезпечення, воно з роботодавця, воно припиняється і перекладається в даному випадку на Збройні Сили України, на державу, і відповідне грошове забезпечення буде отримувати відповідно вже цей мобілізований співробітник з держави. На мою думку, це досить правильне. Логічне. Підхід. От, пане Олександре, це логіка тут вбачається. А ось цікаво до цього, а ось ця часткова компенсація йому буде надходити? 3200? Ось, чи... Ні, йому якраз і не буде вона надходити. В даному випадку мова йде про те, що особа на сьогоднішній день зайнята в службою в Збройних Силах України. І відповідно, цілком і повністю матеріально-технічне забезпечення, харчування, і заробітна плата, вона якраз йде за рахунок, ну, розумієте, тут же яка ситуація. Компенсацію ПОП ми відкидаємо, да, ми беремо роботодавця. Роботодавець, він якраз подає списки, і в них зазначений перелік співробітників. На мою думку, можливо, ще така ситуація просто не настала, на мою думку, якщо роботодавець подасть до фонду, до центру зайнятості особу, яка була мобілізована, і буде отримувати за неї компенсацію, і її начебто там виплачувати, не виплачувати. Я думаю, ця прогалина, вона буде в постанові уряду, яка була прийнята 24-го, точніше вступила в силу 24 червня 2022 року, вона буде усунута. Тому що тут якраз, бачите, ви дуже задали правильне питання. Ось, і по суті, поки що цей закон про заробітну плату і про збереження місця і посади роботи, він не підписаний. От як тільки він буде підписаний, я думаю, що внесуть зміни і в постанову уряду про компенсацію за по частковому безробітті. Така моя думка. Зрозуміло. І наостанок у нас тут питання з окопу. Війна, війна війною, але, ну, ще раз кажу, оці всі проблеми, які в нас були, вони отак от, ну, нікуди не дівали. Така собі ситуація, пішов боєць на фронт, а в нього, я так зрозумів, суд по аліментах. Суд по аліментах, якась окрема своя справа, ми не будемо вдаватися саме в перипетії цієї сім'ї, але там окрема історія. Але ось ситуація така, що йому робити, він фізично не може бути присутній на тому суді, я так розумію, бо в іншому територіальному місці знаходиться. Чи можна цей суд якось відстрочити? Я так розумію, що, ну, суд по аліментах – це привід у всіх різний. Чи можна відстрочити якось цей процес? І кому говорити, які там документи потрібно, як скоординувати ось весь цей процес, щоб він не отримав на горіх, а потім, коли постфактум вже, ага, вас не було, а ми все порішали. Я зрозумів, дивіться, згідно чинного цивільного процесуального кодексу, в даному випадку це в межах цивільного законодавства, передбачена така процедура, це суд зобов'язаний зупинити розгляд справи, якщо учасник справи, в даному випадку чоловік з окопу чи жінка, перебуває у лавах Збройних сил України або інших військових формувань, зареєстрованих згідно чинного законодавства України. А це чітко передбачено, пряма норма 251 стаття Цивільного процесуального кодексу. Але ми повинні розуміти, що якимось чином суд повинен про це дізнатися. Ось. І це повинно бути підтверджено. Ну, щонайменше це повинна бути заява від цієї особи, ну і підтвердження того, що вона дійсно там належить до певної військової частини, до певного формування збройного, щоб це було дійсно підставою. І суди дійсно зупиняють про цих справ. А отут питання, дивіться, це що тут входимо вже в якусь там військову таємницю чи ні, яка частина. Це координація потрібна відбутися між керівництвом частини військової, якусь вони або справку, або штампик, або щось там підтвердити, що вони повинні. Я ж не буду з полканом на кордоні фоткатися, і ось я, розумієте, я не можу до суду. Тобто це координація через керівництво потрібно відбутися, так чи інакше. В даному випадку боєць повинен отримати довідку про те, що він дійсно на сьогоднішній день. Я думаю, там не потрібно там деталізації, де він знаходиться з метою там збереження військової таємниці, але приналежність його до відповідного підрозділу Збройних сил України або там збройних формувань інших у вигляді територіальної оборони і так далі, повинно бути просто, що дійсно станом на сьогоднішній день вказана особа, прізвище, ім'я, по батькові, код для її ідентифікації знаходиться, перебуває в лавах Збройних сил. Дана заява підкріпляється до суду.
оригіналом цієї довідки, і цього абсолютно достатньо. Я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день судді, навіть якщо ця інформація їм там передається спочатку там в режимі телефону, да, тому що дійсно у нас комунікація роботи поштового зв'язку з фронтом, вона ми всі прекрасно розуміємо, що це нереально. Тому коли таку інформацію повідомляють, принаймні по засобам зв'язку телефонних, судді переносять розгляд справи на максимально дальній період з метою надання можливості цьому бійцю у певний там проміжок часу, коли спокійно там, і отримати цю довідку і направити її там або передати через представника до суду. Тому що однозначно для судді законною підставою на сьогоднішній день є це відповідна заява і довідка. Цього абсолютно достатньо. Тому законодавець поки що не вніс таких, ну, змін, що там по засобам телефонного зв'язку особу ідентифікували і відразу зупинили розгляд справи. Тому судді також намагаються піти на зустріч таким особам, відтермінувати розгляд справи, дочекатися цієї довідки і заяви, про що особа служить, і на законних підставах зупинити розгляд справи до моменту того, коли особа буде звільнена з лав Збройних сил України. Це дійсно на сьогоднішній день ця норма, вона існує і вона працює. Дякую, пане Олександре, за поради, дякую за цю корисну інформацію. Думаю, що вона стане в нагоді нашим телеглядачам обов'язково. До нових зустрічей. Тримаємося, все буде Україна. Вам величезне, всього вам хорошого, мирного нам неба і всього найкращого. До побачення, до зв'язку. До зв'язку. А нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube-канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.